На Житомирщині буквально за добу жертвами аферистів стали двоє пенсіонерів – чоловік та жінка. Одні викупляли онуків, інші – синів. Загалом люди віддали злочинцям 25 тисяч гривень і лише потім довідалися, що з їхніми близькими усе гаразд. Дзвонок на телефон, я піднімаю те саме, дивлюся, номер невідомий. Він мені представився, що я міліціонер, що ваш син задержаний. Зараз він знаходиться в міліції. Він тут участвував в драці, мов, побив двоїх, два пострадавших, тут одного навіть розсечення. Він каже, я розумію вас як матір, діло в тому, що якщо можна зробити, що, ну, що бумаги порвемо ці, що ми составили, і все буде нормально, треба тільки 10 тисяч. У вас такі гроші є? Кажу, у мене таких грошей немає, ну як треба, то я ж ті гроші та саме знайду. Буду шукати, я йому говорю. А він каже, у вас є півтори години. Правоохоронці вкотре застерігають людей бути обачними, а щоб не потрапити на гачок аферистів, розробили правила поведінки у подібних випадках. Зателефонувати на 102, вам повідомлять, чи дійсно затримана людина, або порадять, куди звернутися, щоб вияснити долю цієї людини, де вона знаходиться, при яких обставинах, чи затримана вона, чи не затримана. А найкраще – це зателефонувати тій особі, відносно якої ведеться мова. Це там син чи донька. Наприклад, якщо син не піднімає, зателефонувати його дружині там, чи дітям, тому що дійсно телефон може бути вимкнений.